Уперше господиня дізналася про спаржу, коли пригадала серіал «Багаті теж плачуть». Там є сцена, де мільйонерша, їй подають спаржу з язного пучечок, біленька, гарненька, вона мочає в соус і їсть відварену. Відтоді минули роки, але господарі не здогадувалися, що харч мексиканських мільйонерів росте в них на городі та зветься холодок. Зараз рослина виглядає отак і вже трохи запізно зрізати з неї молоді пагінці, бо задля білого кольору їх ранньою весною пригортають землею і тоді зрізають. В Європі існують два способи – це коли виганяють такими зеленими, або закривають, підгортають, закривають і вони виходять білими. І то є біла спаржа, і є зелена спаржа, і продається, воно продається на ринку. Коли ж подружжя наважилося скуштувати якусь страву з аспарагуса, то дещо побоювалося. Тож рецепт взяли надійний – тушкували пагінці з цибулею та яйцем. Я це блюдо зробив і так обережно берем. Ну, яйце я сміливо їм, і цибулю я сміливо їм, а до спаржі так обережно наколов і так, значить, до рота, значить, аби мені чогось не сталося. Я його до рота взяв, а воно… Подібно як до якісних добрих грибів. Перший попробував чоловік, думаю, вижив, і я виживу. От і все. Але вам подобається цей смак? Я гриби люблю, а воно мені нагадує гриби. Дякую. І дуже швидко готується, не треба годинами стояти. Страва з першого разу сподобалася обом. Та настільки, що тепер вони ладні їсти спаржу щодня. Дуже легко з'їлося і спротив, хоча це було вперше в житті, я ту тарілку, я з'їв спочатку спаржу, вона мені настільки смакувала, що цибуля і яйця вже були не такими. І можна їсти. Зараз на вас випробуємо. Тож і нам випала нагода скуштувати тушкованого аспарагуса, який за смаком дійсно нагадує гриби або баклажани. Тож спробувати варто, а до квіткових букетів додайте чогось менш смачного. Світлана Поробок, Віктор Кривий із села Завадинці Городоцького району для інформаційного випуску.